Моторошне ДТП трапилось у Самборі. Там, на трасі Львів-Самбір-Ужгород, 20-річний водій «Opel Vectra» не впорався з керуванням та вилетів на тротуар, де наїхав на 4 пішоходів, знісши огорожу. Потерпілим виявилася сім'я учасника АТО, подружжя з 2 дітьми віком 9 та 5 років. Їх госпіталізували. Бачите, я побачив першу майже під бампером машини, почав кричати. Я шукаю другого. Другого знайшов, але він не кричав, я перелякався. Тут багато машин зупинялося, почали викликати швидку, міліцію, багато поліцейських машин. Повезли дитину до себе в машину, повіз. Потім приїхала швидка і відповідно з другого. Я боявся брати, тому що я не знаю, чи це наслотавлений, чи це наслотавлений. Приїхала швидка, забрали, підняли. Як розповіла Зоряна Іванюк, анестезіологиня дитячої лікарні, куди шпиталізували дітей, обидва хлопчики у важкому стані. Вони потребують спостереження нейрохірургів, а старший – операції. Відтак йому знадобиться донорська 4-та група крові. У обидвох хлопців є забій головного мозку, так звана закрита черепно-мозкова травма, і також множинні переломи кінцівок і підозра на перелом тазу в старшого хлопця. Хлопці є, направду, у важкому стані, отримують все необхідне лікування. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає обмеження волі терміном до 3 років. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події, призначені експертизи.